Безсмертна класика із сучасними сенсами. У Кропивницькому показали театральну виставу «Бондарівна», написану за одноіменною п'єсою Івана Карпенка-Карого. На великій сцені її поставили вперше, а приурочили прем'єру до 140-ї річниці заснування професійного театру корифеїв. Головним режисером-постановником виступив Сергій Павлюк, який до повномасштабної війни обіймав цю посаду в Херсонському академічному театрі імені Миколи Куліша. А всіх персонажів п'єси грала акторська трупа з Кропивницького. У виставі йдеться про молоду дівчину Тетяну. Вродливу українку намагаються скорити, викрасти та зґвалтувати польські паничі, які встановлюють свої порядки в її рідному селі та прагнуть загарбати українські землі. Протягом усієї п'єси героїня чинить шалений спротив дурним намірам шляхтичів. Як пояснив режисер, непоступлива жінка є прототипом нинішньої України, яка б'ється за своє існування та свободу. Зауважу, негативних персонажів поляків замінили на москалів, змінили у виставі також фінал, в якому головній героїні вдається вижити. Дитятко!